Другі в Україні. Вперше в історії студентського спорту на Кіровоградщині наша область за результатами змагань універсіади посіла друге місце серед команд третьої групи. Кіровоградська область завоювала 2588 очок. Найбільшу кількість очок принесла художня гімнастика, спортивна гімнастика, велоспорт, шосе і волейбол. Класичний волейбол, це вони приймали перший раз за 20 років в універсіаді і дуже вдало виступили наші хлопці, які представляли педуніверситет. Очки до загального заліку наші представниці художньої гімнастики здобували вдома у залі факультету фізвиховання, де вдруге поспіль проходили змагання універсіади України. Ми боролися за те, щоб нам дали 12-ту літню універсіаду України з художньої гімнастики саме в Кіровоград, і ми до неї готувалися. Дуже вдало гімнастки себе проявили. На своєму високому рівні виступила лідер збірної області Валерія Михайленко. На її рахунку – золота медаль у групових вправах і бронзова у вправах із булавами. Соревнования проводились именно в этом зале, и я стала чемпионкой. Ну, было очень тяжело готовиться, так как и жара, и тренировки почти целый день. Но так как родные стены, родные болельщики, даже преподаватели приходили за нас, болели родители, и поэтому было легче. Кращими стали наші художниці і у командному заліку універсіади. Ми набрали 852 очка залікових, які і дозволили нашій області, я можу так дійсно впевнено сказати, дозволили посіти друге місце в Україні в своїй групі. Збірна області зі спортивної гімнастики брала участь у змаганнях універсіади після дворічної перерви. Це не завадило дівчатам увійти до трійки кращих. В многоборье Катя Шумейко заняла второе место, Лина Кравченко заняла четвертое место, Эли Гаджибалаева девятое. И все, кроме Эли, у нас все девчонки попали в финалы, где тоже Кравченко и Шумейко были первые, вторые на опорном прыжке. Катя була перша на брусьях, брівно і вольне. Друге командне місце здобули наші дівчата на велозмаганнях у Вінниці. Дівчатки завоювали 4 медалі і зайняли друге общекомандне місце. І це дуже високий результат виступлення на Урусіаді взагалі за всю історію України. І цей результат би мог ще бути краще, якщо в Кіровоградській області було б училище, или хотя бы интернат, где мы бы могли удерживать спортсменов наших не только в велоспорте, а вообще во всех видах спорта. Чемпионка Украины из велоспорта Олена Гуцан вперше выступала на змаганнях универсиады. На групповій гонці я зайняла друге місце. І в гонці критеріум я зайняла третє місце, а Олена Демидова зайняла друге місце. Відзначає тренерський штаб збірної області Іксенію Федотову. Крім Олени Гуцан та Олени Демидової, в нас приймали участь такі спортсмени, як Федотова Ксенія. Вона зайняла перше місце в гонці критеріум. І вона студентка нашого факультету фізичного виховання. А наші боксери виступали у Харкові. Давиденко Аня, студентка факультету фізичного виховання, посіла друге місце, і Гореленко Павло здобув бронзову нагороду. Я думаю, що це досить такий вдалий виступ і внесок в загальний виступ кіровоградських студентів на універсіаді. Студент факультету фізвиховання Павло Гореленко дебютував на змаганнях універсіади. Боксував в місті Харкові, провів 3 поєдинки, з них 2 переміг і 1 програв. Хороші змагання, достойні суперники. Для декана факультету фізичного виховання ЦДПУ Анатолія Турчака успіх наших студентів-спортсменів не став несподіванкою. Сьогодні факультет має дві спеціальності – це фізична культура і фізична культура і спорт. І на ці спеціальності, частіше на фізичну культуру і спорт, вступають спортсмени високої кваліфікації. Цього року, вступ 2017 року, це спортсмени високої кваліфікації, майстри спорту України, 4 майстри спорту вступили на факультет фізичного виховання, 5 кандидатів майстри спорту і 2 спортсмени першого розряду. І тепер ось цей кубок поповнить колекцію нагород студентського спорту Кіровоградщини. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.